Вивергаються вулкани, трясе землю, а будинки заливає дощами. Світ потерпає від негоди. Тим часом на Дніпропетровщині наприкінці березня був мороз і сніг. Наша Еміна Арнаут поспілкувалася з жителями різних континентів і дізналася, де саме забарилася наша весна. І за календарем, і за астрономічними показниками в Україні має бути весна. Синоптики кажуть, у всьому винен циклон. Саме він і приніс нам хмарну погоду. Дуже хочеться тепла, але ви знаєте, як кажуть англічани, немає плохої погоди, є плоха одежда. Вже надоело одягатися потеплее. Прохладно, так, да, прохладно, звісно. Хотілося б потеплее немножко. А поки Україна чекає на потепління, в Ісландії вже гаряче. І це не про температуру повітря. Нещодавно поблизу столиці прокинувся вулкан. Уявіть собі, він спав 6 тисяч років. Потоки лави стікають так званими долинами і привертають усе більше туристів. Всім сказали, откуда безпечніше всього йти. І там постійно є гелікоптер і спасательна служба. Мені приблизно 30 минут їзди. І пару днів назад я сам добрався до вулкану, навіть вже холодную лаву потрогав. Ненадолго до начала извержения, примерно за месяц до начала извержения, начались подземные толчки, которые как раз закончились сразу же, примерно после того, как началось извержение. Поэтому для нас, местных жителей здесь, в Исландии, это скорее было облегчением, что наконец-то больше нас не будут тревожить землетрясения. Не вгамується природа и у Японии. Нещодавно країну сколихнув землетрус. Це сталося на півночі держави, у префектурі Міягі. Поштовх був настільки сильним, що його відчули навіть за 400 кілометрів від епіцентру події. Я не чув в новинах про постраждалих або про якісь збитки. Взагалі люди поводились зовсім нормально, ніхто не переймається. Це частина повсякденного життя в Японії. І вже третій тиждень поспіль полярників дивує Антарктида. Днями вони хотіли вирушити у подорож на човні Південним океаном. Але не вийшло, бо, кажуть, погода підготувала сюрприз. Ось така у нас льодова, навіть не можемо виїхати з берегу. Запакувала нас льодом. Початок зими. Тим часом Австралія потерпає від найбільших за 60 років повеней. У березні там випала тримісячна норма опадів. Вода охопила переважно східне узбережжя країни. Плавало все. Люди, тварини, автівки та навіть будинки, розповідають жителі. Це найсильніші дожди обрушилися на Восточну Австралію. Стихія розійшла десятки домів. А через кілька днів, уви, нам обіцяють новий дождєвий циклон. Із центру Австралії навігаєшся на Южний Новий Уельс. Тим часом на Дніпропетровщині чекаємо весну. Коли прийде, метеорологи поки що не беруться прогнозувати. Утім, не приховують. Найближчими днями ще трохи дощитиме. 29-го знову очікуємо дощ із мокрим снігом. І 30 березня без опадів, вночі 0 плюс 5, день 6-11 градусів тепла. Теплу погоду синоптики обіцяють уже на початку квітня. Тоді температура підніметься, а опади закінчаться. Потім передбачення на весну мають і народні синоптики. Наприклад, вірям, 28 березня треба спостерігати за річкою. Якщо вода бурхлива, чекати тепла. Якщо ж ось така лагідна, ще померзнемо. Аймін Арнаут, Євген Шпак та Владислав Смичков. Деталі підсумки.